центрі зайнятості Закарпаття черг немає. Усе цивілізовано по запису. Фахівців все озброєні знаннями, досвідом і комп'ютерною технікою до послуг відвідувачів. А контингент тут здебільшого зі статусом у пошуках роботи. Доброго дня. Добрий день. Який результат співбесіди попередньо з першого, що я вам давала направлення? Що вам роботодавець запропонував? Запропонував, але ж не підходить мені за фахом, тому що у мене фах педагогічна освіта та психолог, а там потрібна економічна. У пані Оксани з Херсонщини це вже не перше відвідування у пошуках роботи. Каже, хоче тільки за фахом. Психолог, вчитель. Шукаємо за фахом. Взагалі-то ми приїхали з Херсонської області, шукаємо в Ужгороді вже на постійне, щоб залишитись. А от у пані Тетяни така спеціальність, що у Закарпатті важко знайти роботу. Жінка працювала 30 років інженером-мікробіологом у наразі окупованому Херсоні. Тому готова до перенавчання, аби не сидіти без діла. Проконсультуватись в даній ситуації, що мені робити, бо я внутрішньо переміщена особа, я з міста Херсон і працювала на державному підприємстві, але зараз воно законсервоване. Ну, хочу і далі працювати, але що може запропонувати центр і взагалі, як далі мені діяти у даному випадку? Фахівці мені допоможуть у цьому. І допоможуть, і перенавчання, чи підвищення кваліфікації організують. Усе, аби у воєнний час максимально забезпечити усіх роботою на перемогу України. Таке завдання ставить очільник служби зайнятості краю. Каже, з початку повномасштабного вторгнення, нарешті ситуація на ринку праці Закарпаття стабілізувалася. Станом на сьогодні службі зайнятості вдалося спільно з своїми партнерами, з місцевими громадами, з владою, з роботодавцями, працевлаштувати 3860 краян. Багато це чи мало? Це питання риторичне. Зрозуміло, якщо порівнювати з минулим роком, то воно значно менше, тому що у нас практично випадали місяці, початок війни, ці всі незрозумілі питання. Вся ця важка ситуація, вона зрозуміла, що вплинула, мале підприємництво десь призупинилось і таке інше. Загалом шукачів роботи у краї наразі 5,5 тисяч, але половина з них перебувають за межами області. Здебільшого це майже 2 тисячі жителів Херсонщини, решта з інших регіонів України, де ведуться бойові дії. І 576 вакансій, які запропонували роботодавці по формі 3ПН, тобто все документально, чіткі, які їм на сьогодні потрібні. І маємо 230 вакансій, які ми зібрали самі. Це із різних форм, із інших сайтів, східних двер кав'ярень. Хтось сказав, ми всі збираємо, їх, зрозуміло, сортуємо або зв'язуємося з роботодавцем. І відразу та частина, яка би хотіла робити в тіні або не оформляти трудові відносини, вона якась частина вакансій відразу зникає. Якщо раніше у лідерах були системні в'язальники джгутів, наразі найбільш затребувані – швачки. Далі у топі – деревообробники, кухарі. Менше, але потрібні офіціанти, бармени, бухгалтери, учителі, лікарі та медсестри, працівники залізниці. Зокрема, навантажувачі, електромонтери тощо. Різняться і розміри зарплатні, що пропонують роботодавці. Із них 25% або 1/4 складається є із мінімальною заробітною платою із 6500. Половина майже із заробітною платнею від 8 до 9 тисяч. І 105 конкретних вакансій, чуть менше, як 1/4, це зарплата від 10 тисяч і більше. Є поодинокі. Вакансії 30 тисяч, і 20 тисяч, і 25 тисяч. Є керівники дільниць, є інженери, інженери роботи з технікою. Тобто, говорячи, цей спектр професій поодиноких високий. Варто додати, з 5,5 тисяч шукачів 4700 отримують допомогу по безробіттю. З них закарпатців менше половини. 5 сотень вдалося перенавчити. Підхід до виплати допомоги і пошуку роботи у воєнний час дещо змінений. Адже сьогодні кожна людина повинна працювати, наголошує Юрій Фущич. На сьогодні практично не може бути служба, я би сказав, тим кормільцем
для тих, які не дуже бажають і не мають бажання працювати. Система мотивації у нас досить серйозна. Прийняті відповідні документи урядом України, і вже на сьогодні перший місяць, незалежно від спеціальності, ну, скажімо, давайте кого, не знаю, інженер. Прийшов інженер, він працював інженером, закрилась з тих чи інших причин, він втратив роботу. І йому перший місяць ми шукаємо підходящу роботу по його спеціальності, по зарплаті, по доступності, де він живе. А після проходження одного місяця будь-яка робота уже спект іде, стає підходящою. Тісно співпрацює служба зайнятості з центрами комплектування бувшими військкоматами, адже воєнний стан накладає нові обов'язки. Юрій Фущич каже, є нюанси з офіційним працевлаштуванням чоловіків, а також і реальною зарплатнею. І ціла низка вакансій є у нас захисники, для захисників України. Тобто різні спеціальності, військові, які йдуть у нас. У нас працюють працівники, ну, це більш зрозуміло військкоматів, ми тепер говоримо центрів комплектування. І тому ми, як правило, якщо призивний вік, ми вже сьогодні згідно нормативних документів, він повинен показати свій військовий квиток. І, тобто, іншими варіантами не можна тут стояти, і кожна людина сьогодні повинна розуміти, хто би це не був, що він кожен має щось робити для перемоги. 133 підприємці краю взяли на роботу внутрішньо переміщених осіб. Мова про 330 працівників. За кожного бізнесмени отримують компенсацію за 2 місяці по 6500 гривень. Крім того, з ініціативи очільника Закарпатської ОВА ведеться активна співпраця з громадами краю. Мова про релокований бізнес – це наразі понад 360 підприємств, які перенесли потужності, половина IT-сфери, а також створення нових робочих місць. Планку поставили високу – 1500. Щодо переселенців статистика така. Звернулося до служби зайнятості за період війни 3820 цієї категорії осіб. Статус безробітного отримано було 2400. На сьогодні допомогу з них отримує 2000, як я сказав. Але ж тут ми не можемо говорити про тих, як я вже, щоб не повторявся, яких тут немає. А із усіх переселенців, які, ну, так, якщо вимушено переселених осіб, які прийшли в Закарпаття, через службу зайнятості, які отримали були статус безробітного, якийсь період отримували допомогу по безробіттю, 300 осіб працевлаштовано. Формами, я їх називаю активними, бо ми працювали в системі такій, виїжджаємо на місця компактного проживання від санаторіїв до їх, ідуть роботодавці. І тут на місці без цих формальних реєстрацій, які йти в службу, реєструвати, шукати, таких приблизно під 650. Тобто загалом від 900 до 1000 переселенців знайшли роботу сьогодні в нашому краї. Робоче місце у Закарпатті знайти можна при бажанні, резюмує Юрій Фущич. А робота, сплата податків, зміцнення економіки – це суттєва допомога Збройним силам України і вклад кожного у перемогу.